Доброго дня, мене звати Юлія Чернова, я засновниця SMM-агенції в Микай. І вже 4 роки ми створюємо контент, пов'язаний з освітньою сферою. Тож сьогодні ми з вами поговоримо про анатомію лайку або про те, як створити вірусний контент. Тож, на сьогодні в Україні 13 мільйонів людей користуються мережею Facebook. А отже, це означає по факту, що якщо ваша організація відсутня в соціальній мережі, скоріш за все, це означає, що вона відсутня взагалі. Тому що люди зараз надають перевагу все-таки не стільки гуглити, скільки шукати в соціальних мережах. Ви можете обрати, в якій соціальній мережі працювати, залежно від того, на кого націлена ваша інформація. Якщо ви хочете донести там співпрацювати здебільшого з людьми старше 35 років, скоріш за все, вам варто обрати Facebook як платформу для створення контенту. Якщо це вік приблизно 25, 18, 25, 35, тоді варто буде обрати Instagram. Для роботи зовсім з дітьми найкраще використовувати TikTok. Тож, все-таки розповім про роботу в Фейсбуці, так як зараз в освітній сфері, якщо казати про сторіночки організацій, ваших школ, це найбільш популярна соцмережа, яка може долучити якраз таки вашу аудиторію. Тож, повторюся, що на сьогодні у мережі Фейсбук лише в Україні нею користується 13 мільйонів людей. Тож, що варто знати про зміни, які сталися останнім часом у Фейсбуці. Новинна стрічка із основної функції тепер стає другорядною. Зміщено акценти, знов-таки, з новинної стрічки у бік приватного спілкування. Звідси випливає наступне, що тепер Фейсбук сканує детально не просто лайки, і не на охоплення не так сильно будуть впливати лайки, як коментарі, котрі залишають люди під вашим постом. Особливу роль відведено на події, тепер доступна картка подій поруч, знайомство, особиста комунікація, спілкування в групах за інтересами – це тепер нові пріоритети Фейсбуку. Вже приблизно більше року залишається актуальним також відеоформат, так як Фейсбук намагається конкурувати з Ютубом і все-таки краще показує відео, які ви викладаєте в мережу. Але знов-таки потрібно дивитися, щоб ці відео були унікальними, про це ми поговоримо трошечки далі. Особливо, якщо ви використовуєте відео з Ютубу, є велика ймовірність бути забаненими в самій мережі Фейсбук. Це відео може бути просто, вам прийде повідомлення про те, що це відео вам не належить і його видалять з вашої сторінки. Просто треба бути до цього готовим. Тож, big concept. Відсутність сторінки організації Фейсбук на сьогодні означає відсутність організації як такої. Які ж є переваги наявності вашої сторіночки в Фейсбуці? Це може бути особиста сторінка або все-таки сторінка організації, школи, установи. Це нарощування соціального капіталу, створення лояльної аудиторії і формування спільноти. Це означає, що ви на своїй сторінці маєте можливість зібрати однодумців, які можуть підтримати вас, внести для вас ідеї, або ви можете створювати для них певну цінність. Звідси може виникнути комерційна складова, вона не завжди виникає, але перше, просування власного навчального закладу, якщо ми кажемо про комерційну сторінку, завжди, якщо ви просто регулярно, стабільно, з мінімальними зусиллями будете її вести, це гарантовано. Просування власного бренду, якщо ви ведете власну сторіночку, власна сторінка теж може бути як особи, а може бути як організація, публічна сторінка. Тоді ви можете просувати як експертом, навіть ставити на рекламу таку сторінку, тобто вас можуть побачити більша кількість людей. І розміщення нативної реклами. Це більше стосується все ж таки блогерів або сторінок, які новинні, але також на цьому можна заробляти. Тепер переходимо все-таки до безпосередньо постів. За останніми даними, Facebook показує ваш пост 2,5% підписників вашої сторінки.
Тобто, якщо у вас 100 підписників, 2,5 людям Facebook покаже ваш пост. Далі все залежатиме від того, як ви, що вони робитимуть з вашою цією інформацією. Якщо вони залишаться, принаймні затримуються на ній, тобто він просто в стрічку йому її покаже. Якщо вони на ній затримуються, це дає можливість більшій кількості людей побачити. Тобто, скоріш за все, в цей момент люди, котрі є вашими друзями і є підписниками сторінки, теж побачать цей самий пост. Тобто цей відсоток з 2 до 5 підвищиться десь до 10%. І знову таки, якщо там певне відео, фото або певний текст стане віральним, тобто люди, умовно, кожна людина, там, яка його отримає, буде його перепощувати, коментувати або лайкати, то так нарощуються віральні пости, оці, в котрих там 1000 шерів, 2000 шерів, таким чином. Яка ж оптимальна кількість символів поста? Ось тут є приклад посту, зробленого для премії Global Teacher Prize Ukraine, де насправді там на сьогодні цим постом поділилися, здається, біля 11 тисяч людей. На моменти там певні дня або 2 днів було ось 6 тисяч перепостів. Ви можете виносити основну інформацію в інфографіку, в картинку, і залишати лише 40 символів. Це не обов'язково, це не якась умова, але просто це те, що найкраще сприйметься людьми. Коли не з'являється оця от така три крапочки «Іщо», і люди можуть побачити все, що ви виклали, всю інформацію зверху, згори, зараз це найкраще з можливих варіантів. Далі, про те, скільки писати. Достатньо писати 1-2 пости на день. Насправді достатньо, якщо ви не ставите собі в пріоритет ведення вашої сторінки, але хочете, щоб про вас знали, щоб все-таки сторіночка виглядала як жива, можна писати рідше, можна писати 1-2 рази на день. Але треба пам'ятати, що ці пости мають бути регулярними. Надто багато постів теж не дуже добре, це може існувати, ви можете обирати коли, але коли ви створюєте дуже багато постів, знов-таки, воно показало в один день, воно показало вашим підписникам, тобто кожного разу цей відсоток буде все нижче, зменшуватися. Тому 1-2 пости в день оптимально. Коли? Це діє для контенту, створеного для вчителів. Для батьків створений контент трошечки відрізнятиметься по часу, але для цього треба експериментувати. Тож для вчителів найкраще заходить контент, який розміщений вранці з 7 до 9 ранку і ввечері так само з 7 до 9. Але треба відслідковувати. Наприклад, не кожен день однаковий. Контент, який ви виклали в п'ятницю, пост, який ви зробили в п'ятницю там о 7 вечора, він, скоріше за все, буде провальний, тому що п'ятниця вечір – це найгірший час, коли можна викласти пост, особливо влітку, восени, коли ще гарна погода, коли люди відпочивають, тому що, скоріше за все, після роботи вони пішли відпочивати або так само, або виїжджають на дачі, виїжджають там в гості на відпочинок, тому так само поганий час – це субота-день. Це ось, ну, найгірший час, п'ятниця, вечір, субота, день, люди зайняті зовсім іншими справами. Вони, скоріш за все, мало часу проводять в соціальних мережах і не побачать ваш пост, навіть якщо він дуже класний. Скільки ж символів у вас є до переходу в подкат? Це ось якраз таки, оце «Іщо», яке ви бачите на екрані. 280 символів. Але одразу хочу сказати, що не переймайтеся розміром. Якщо ваш контент класний, його дочитають. Просто він має бути цікавим людям. Як залучити коментаторів? Для того, ну, як ми проговорили, зараз Facebook коментарі котирує набагато вище, ніж перепости чи просто лайки. Для привернення уваги пишемо про речі, які турбують нашу цільову аудиторію. Тобто, якщо ви знаєте, що зараз є в тренді, ви можете про це писати. Пост має викликати противоречиві відчуття. Це також така, вона не обов'язкова складова, але те, що підвищить кількість коментарів однозначно. Тому що люди захочуть, ось, ну, гарний приклад там з мамської тематики – це вакцинація.
100% пишучи про вакцинацію, можна очікувати на величезну кількість відгуків людей за і проти, тому що у кожного є певна позиція з цього питання. Так само в освітній сфері зараз там часи пандемії, скоріш за все, це дистанційна освіта, так чи ні, змішане навчання, так чи ні, виходимо в школи, так чи ні, точно буде викликати там мільйон коментарів. Озвучення проблеми та запит залучення аудиторії до її вирішення. Це такий приклад, от взагалі гарний приклад, це, знаєте, ці картинки, котрі існують, типу, дай відповідь на питання, а скільки це буде? І там на картинці три банани, два яблучка, три банани, один банан плюс один банан, там, чи два банани плюс два банани плюс два банани дорівнює 6. Одне яблучко плюс квіточка дорівнює 18. А скільки, значить, буде там пів банана плюс пів яблучка? Ну, тобто, це те, що людям хочеться відповісти, тобто це залучення. Так само теж такий може бути приклад, коли ви кажете, а як ви гадаєте? Ось це питання в кінці. Або ігри, знов-таки, це на такий розважальний контент, ігри всім відомі вже там кілька років ходять в Фейсбуці. Ви спите, до вас приходять батьки, що першим ви відкриєте? Ну, от такого чину, коли людина хоче відповісти вам. Створюючи пости, ми орієнтуємося на 7 базових емоцій, саме базових. Вважається, що від них вже всі інші пішли як похідними емоціями. Це радість, здивування, сум, злість, отвержіння, презріння і страх. Усе інше – це якби комбінації емоцій. Тож, ви можете писати пости найчастіше. Пости, пов'язані з освітньою тематикою, вони працюють на радості, здивуванні. Це дуже стосується приватних шкіл, котрі хочуть залучити батьків. Але насправді пости написані на емоції, які не на емоції, а які піднімають всередині емоцію страху, вони набагато краще запам'ятовуються, вони набагато ближчі людині, якщо так можна сказати. Приклад нативної реклами, яка будується на страху, це якраз таки, можливо, хтось бачив, є бікборд величезний, і на ньому такий він розділений на дві частини. На одній частині сидить чоловік, і він пристегнутий ремнем безпеки. Наче як в машині, але її не видно, просто ремінь безпеки, людина ремінь безпеки. А на другій половині та ж сама фотографія, але вона чорно-біла. І це ремінь безпеки виглядає як... Там було сонечко, і було написано, будь ласка, пристегни ремінь безпеки, це б набагато менше запам'ятовувалося, ніж така ось діаметрально протилежна картинка, яка працює саме таки на страх. Тож, заборонені теми, на які ніколи не варто писати. Це політика, релігія і меншини. В принципі, їх в освітній сфері оминати можна досить легко. Тому я б не радила взагалі ніколи писати на ці теми. Тож, переходимо вже безпосередньо до секретів постів, які дочитують до кінця. Приволікайте увагу підписників за допомогою націленого заголовка. Тобто, напишіть, можна навіть велике про що дійти мову. Особи. Тож, заборонені теми, на які не варто писати. Це політика, релігії і меншини. В освіті це сфери досить легко можна оминати, тому я б вам не рекомендувала взагалі їх зачіпати. Тож, переходимо до секретів постів, які дочитують до кінця. Перше, приволікайте увагу підписників за допомогою націленого заголовка. Тобто згори ви можете капслоком написати заголовок, можете написати, про що ви писатимете, але воно має бути одразу зрозуміло, одразу вовлікати. Розказуйте історію від першої особи. Тобто подивіться, яким саме всі хочуть зараз, всі хочуть бачити історії. І, скоріш за все, розповідь історії від першої особи дасть можливість там підвищити ці покази разів 500, тому що всі хочуть почути чиюсь історію. І неважливо, це буде сторінка організації, ваша власна сторінка, чи публічна сторінка вас як експерта. Розповідь від першої особи допомагає
зацікавити аудиторію. Структуруйте текст. Це означає, що у вас має бути заголовок, основна частина і якийсь висновок або кінець, навіть якщо у вас три речення в цьому тексті. Може бути відкритий кінець. Завжди діліть текст на абзаци. Це проблема, якою така проблема, яка і не існує по суті, але для зручності читання варто розділяти текст на абзаци. Так як абзаців зрозумілих, там, таких як в Word'і, немає в Фейсбуці, у вас абзаци – це буде окремий пробіл між текстом згори і текстом внизу. Буде ціла строка пуста, оце якраз буде ваш абзац. Воно буде розділяти, і візуально людині буде простіше прочитати. Якщо текст цікавий, не переймайтеся довжиною посту. Це така найважливіша штука, я трошки про неї казала раніше. Неважливо, наскільки довгий ваш пост, скоріш за все, якщо ви не будете туди роман писати в цей один пост, цілий ось там, на цілу книжку, Фейсбук його пропустить. Тому що, наприклад, Інстаграм, в нього є обмеження по кількості символів, і далі він просто їх не пропустить. Фейсбук вже пропустить багато, це якраз таки мережа, яка націлена на те, щоб читали там. Тому ви можете писати багато, просто цікаво. Якщо буде цікаво, люди прочитають. Прочитають там із найбільш такого, дві сторінки можуть прочитати, то що в Word на дві сторіночки тексту. Типовий український користувач у Facebook ділиться щонайменше одним дописом, залишає два коментарі і ставить 9 лайків. Насправді ця статистика для освітньої сфери буде зовсім іншою, вона набагато вища, тому я би навіть сказала, що освітня сфера одна з найблагодатніших для того, щоб публікувати пости, створювати контент, вчителі дуже добре реагують, завжди готові ділитися цим. Насправді це прям шикарно, тому треба робити. За яким принципом ми формуємо контент? Тут працює так само принцип Парето. 20% зусиль дають 80% результату. Переводячи це на контент-менеджмент на SMM, це означає, що 80% у вас буде розважальний контент, 20% – серйозний контент, котрий продає. Що таке розважальний контент? Розважальний контент – це не просто там якісь прикольчики або меми. Про них ми теж поговоримо. Це окрема індустрія, напрям, його точно всі дуже люблять, і, скоріш за все, вас будуть лайкати, перепощувати, коментувати, але ними не можна зловживати. Розважальний контент можуть входити. Як приклад, там для однієї зі шкіл ми розроблювали, 60%, наприклад, це контент корисностей, але те, що не має прямого відношення до просування якогось продукту. Воно є, але як додаткова штука. І, наприклад, 20% безпосередньо, ось те, що я назвала, це меми, жарти, картинки, ігри, опитування. Є платформи, котрі дозволяють створювати власні опитування, проводити різні розіграші. Ось і залишити ще, тобто 80 ще поділити на 60 і 20. 20% серйозний контент, котрий продає. Що означає слово «продає»? Якщо ви бачите, воно в лапках. Це не означає, що ми намагаємося напряму щось продати, або продати якийсь продукт, послуг. Але це може означати показати вас як організацію з позитивного боку, якщо це, наприклад, сторіночка школи. Знов таки, це буде залежати, оцей продає, буде залежати від того, для чого ви ведете цю сторінку і для кого. Якщо ця сторіночка існує, наприклад, ви ведете сторінку школи і робите її в першу чергу для адміністрації або управління освіти, наприклад, то тоді ваше продає – це буде показ того, що ви робите, отчетність за те, що ви маєте робити. Якщо ви створюєте це для батьків, наприклад, з вашу сторіночку школи ведеться, ви визначаєте свою цільову аудиторію батьків, якщо це цікавить батьків. Якщо ця сторінка створена для вчителів або для інших навчальних закладів, скоріш за все, знов-таки, ви будете ділитися подіями, які там відбуваються у вас, як ви це зробили, якимись адміністративними питаннями. Тобто ось це і буде ваше продає. То, що ви хочете отримати від ведення цієї сторінки. Рекомендації щодо постингу. Пости мають бути регулярними. Пости насправді можуть виходити, от як ми з вами проговорили, наприклад, 1-2 рази на день. Окей, навіть може бути менше, може бути 1-2 в 2 дні, але вони мають бути регулярними.
Тобто не має бути цього гепу, провалу, коли ви ведете соціальну мережу, а потім на півроку зникаєте. Тому що за ці півроку Фейсбук буде ще нижче опускати, коли ви знову почнете її вести, він ще нижче опускатиме відсоток показів. І він там з 2,5% ще нижчим стане. А це означає, що ви маєте створювати нереально класний контент, котрий всі будуть там любити, використовувати, перепощувати, щоб Фейсбук знову почав вас гарно показувати. Навіть вашим підписникам. Не те, що там про нову аудиторію. Кількість не має впливати на якість. Знову ж сюди. Якщо ви створюєте контент, створюєте пости, пишете їх, створюєте інфографіки, картинки, відео, воно має бути якісним. Ви не можете на сьогодні викладати в мережу фотографії, які в розфокусі, відео, некоректне відео, відео поганої якості, з поганим звуком, ну, це не має сенсу. Воно може бути лише в тому випадку, якщо це якісь унікальні знання, і ну, є можливість тільки так це донести, ви не можете візмалювати свою інфографіку, або це має бути на перше джерело таке посилання, і то ви можете зробити своє і в тексті дати посилання на перше джерело. Ідеально це робити прямо посиланням, активною ссылочкою, щоб по ній можна було перейти і подивитися. Часто цим грішать, і насправді, ну, зрозуміло чому, тому що коли ви даєте активне посилання на зовнішній ресурс, а зовнішній для нього, ну, для Фейсбуку це все, що не Фейсбук, це посилання на YouTube, особливо посилання на YouTube, так як вони конкурують, скоріш за все, він буде набагато нижче показувати ваш пост. Посилання на ну, сайти певні, воно буде трошечки зарізати ваші покази. Але, знов-таки, ви можете знести це в перший коментар, або принаймні в дужках написати, звідки ви це взяли. Вдалий час для публікації. Знов-таки, найідеальніший варіант – це визначити ваш власний час для публікації в залежності від аудиторії, для якої ви пишете. Тому я б радила створювати контент-план, там, хоча б мінімальний, створити таку табличку в Excel, де ви прописуєте день та час вашого посту і сам пост. По-перше, це буде зручно. Якщо ви це зробите принаймні на тиждень, а в ідеалі на місяць, у вас будуть вже заготовочки, це не мають бути готові пости, що саме ви напишете. Але це можуть бути ідеї про що. Там сьогодні ми напишемо про це, завтра про це, там післязавтра, ну, наприклад, сьогодні ми пишемо про концерт, який відбувся. Принаймні ви це плануєте, що там через тиждень ви маєте написати про концерт, який відбувся в якійсь там в школі. І це значить, що в цей день ви вже не поставите адміністративні якісь питання. Далі, використовуєте сторіс 1-7 на день, розміщуючи не більше 7 акаунтів. Так як при розміщенні більше, ніж 7 оцих сторіс, відео, це короткі відео, які зникають через 24 години. Ви зможете, ну, сторіс це взагалі як соцмережа в соцмережі – це окремий напрямок, який теж дає можливість долучати дуже багато вчителів, батьків, дітей, нову аудиторію, котра, можливо, не скролить стрічку в Фейсбуці, але дивиться сторіс. Насправді, 1-7 – це рекомендаційна така цифра. Насправді, їх може бути будь-яка кількість, залежно від вас. Зростання ринку інфлюенсер-маркетинг складе 10 мільярдів до кінця 2020 року. Це на рахунок того, з ким можна працювати. Якщо ви хочете розкрутити власну сторіночку, ви можете звернутися до блогерів. Це можуть бути великі блогери, блогери-мільйонники, але, скоріш за все, у них буде платне розміщення цієї реклами, воно буде платне, воно має проходити за принаймні кілька місяців, ви маєте з ними домовитися, щоб вони поставили це в свій план, і тоді вони можуть це зробити. Але є окреме направлення мікроінфлюенсерів, це у яких до приблизно 20-30 тисяч підписників, котрі можуть зробити те ж саме, що блогери-мільйонники, але насправді вони останнім часом більш взаємодіють зі своєю аудиторією, більш прицільно. Тому ну, найкраще звертатися до невеличких блогерів. Це навіть можуть бути взагалі мікроблогери. Але якщо вони активні зі своєю аудиторією, вони можуть допомогти вам розкрутитися. Так само ви.
Якщо ви відчуваєте, що ви можете стати інфлюенсером, а інфлюенсером може стати як публічна сторінка, так і особиста особа, певна особа. Це можливість там додаткового заробітку, з реклами, з обмінних публікацій, зі створення власного продукту. Ну. Тож, переходимо до того, який має бути ідеальний контент, як його створити. Для того, щоб його створити, по-перше, познайомтеся з аудиторією, по-друге, створіть аватари, по-третє, розробіть контент-план, і четверте, продайте через емоції. Аудиторія. Чим ширша аудиторія, тим складніше достукатися до кожного. Тобто, якщо ви хочете визначити аудиторію вашої сторіночки в Фейсбуці, це не може бути аудиторія всі. Ви, принаймні, маєте визначитися, якого віку ці люди. Це, скоріше, до аватара, але аудиторія хоча б, принаймні, загально. Про кого це? Ви для дітей, для батьків, для адміністрації, для таких же шкіл, для кого ви це створюєте? Звідси, звідси ви створюєте аватара, опис типової людини з вашої цільової аудиторії. Тобто ви прописуєте для себе, хто ця людина. Тобто у вас є така одна людина, вона типу унікальна, але уособлює собі всіх інших. Для якої ви прописуєте, що вона думає і відчуває, що вона бачить, яке в неї оточення, які друзі, що пропонується, про що говорить і що робить, як він тримає себе в суспільстві, як виглядає, які відносини з оточуючими. Знову таки, звідси ви можете подивитися його болі і досягнення, і на них побудувати ваші пости і взагалі tone of voice, всю комунікацію побудувати таким чином, щоб грати або на його болях, да, на страху, або на тому, чого він хоче, на його потреби. Далі, що покупець чує, що кажуть друзі, що говорять начальники, що кажуть впливові особи, то це означатиме, навіщо це потрібно, щоб розуміти, як саме ви будете доносити до нього інформацію. Ви можете донести інформацію, сказавши, що, ну, просто як рекламка, да, у нас найкраще навчання в Україні. А можете донести інформацію, написавши, що ось там Марі Ванна, мама 7-літньої Ані, каже ось таке. І тоді вже Марі Іванна каже, у нас ми навчаємося в цій школі, там найкраща освіта. Я побожнюю цю вчительку і вважаю, що вона нереально класна. Далі, створюйте контент-план. Перелік можливих тем для наповнення сторінки на певний проміжок часу. Ідеальний варіант, знов-таки, я трошки раніше казала, не доказала. Ви створюєте таку табличку, в якій прописуєте час публікації, далі теми, на які ви публікуватимете, а нижче ви робите готовий вже, ставите собі готовий пост, як він вийшов, час публікації, в який він вийшов, і кількість реакцій на нього. Це дасть можливість вам відслідкувати, що найкраще заходить. Ну, найкраще, скоріш за все, 90%. Найкраще буде заходити безпосередньо оці ось прикольчики, 80% розважального контенту. Але ви зможете побачити баланс, наприклад, в якому стилі писати, як спілкуватися з аудиторією. Тому однозначно класна штука. Далі. Наша головна задача – продати через емоції. Знов-таки, повертаючись до того, що ми проговорили раніше, продати – це означає ось досягти тієї кінцевої мети, навіщо ми це робимо, навіщо ми ведемо сторіночку в соціальних мережах. Емоції ми з вами проговорили, через які ми можемо працювати. Перед публікацією ми відповідаємо на таких 6 запитань, що ми хочемо розповісти, кому ми це хочемо розповісти, де ми хочемо це висвітлити, коли ми хочемо це розповісти, навіщо ми взагалі про це будемо розповідати, яка кінцева наша мета, і як ми будемо це робити. Напрями контенту, ми вже теж раніше згадували, це можливі варіанти у тих 80 на 20 принципу Парето. Це не означає, що 80% ми просто там, ахаха, які ми смішні, постимо меми. Це може бути, ми кожемо 60% з них транслювати корисний контент і 20% якраз таки залишити на ігри, опитування, а безпосередньо про нашу школу, ось там, прицільно, прямо ось в лоб, казати лише в 20%. Особливості публікації на сьогодні, це навіть найсвіжіші, в умовах пандемії. Люди сьогодні досить уважно ставляться до економії, суспільство сумує за враженнями, значно зріс рівень агресії. А отже, це означає, що можливість помилки значно знизилася. Ми вже не можемо, як раніше,
там треба дуже гарно вичитувати. Це не про помилки, коли ти механічно помилився, а про помилки змістові, коли ти не доніс до аудиторії або написав не тими словами, якими аудиторія змогла зрозуміти, і аудиторія сприйняла це по-іншому. Такий дуже гарний приклад – це, можливо, всі бачили, з Етнодомом сталася така ситуація, коли вони опублікували просто фото президента в їх вишиванці. Вони продають вишиванки і написали, що класно, що президент, сім'я президента одягнулася в їх вишиванки. На що отримали просто величезну купу негативу, хейту в мережі, тому що аудиторії здалося, що вони трошечки по-іншому сказали. Ось і все. Зміни формату, навчання сьогодні і в майбутньому. Як до них пристосуватися та що робити? Це ідеальні теми, про що зараз можна писати. Тобто це те, що цікавить, мабуть, всю спільноту. Як пишемо? Ми пишемо, використовуємо яскраві кольори. Це якщо казати про школу, тому що, скоріш за все, ми хочемо асоціюватися з дитячим святом, де завжди весело, спокійно. Ми вирішимо великі проблеми великого світу, ми вирішимо за них, ми дамо гарне навчання, чудово віднавчаємо. Це один з важливих варіантів. І звертаємося до батьків, як до наших друзів та партнерів у процесі навчання дітей. Знов-таки, це tone of voice, ваша комунікація, але то, яким чином, які ці будуть пости, залежить абсолютно від вас. Тобто ви можете звертатися до батьків, як до друзів і партнерів, але писати зі сторони страху. Ну, наприклад, а ви впевнені, що ваші діти зможуть піти до школи? А в нашій школі точно зможуть. Тому що ми ввели всі-всі-всі заходи по безпеці. Наприклад. Це один з прикладів такої найвдалішої реклами, створеної з коли ще працювала в премії Global Teacher Prize Ukraine, коли, знаєте, якось те, що я описала, всі карти лягли, все дійшлося. Так вийшло, що публікація вийшла в далий час, націлена на правильну аудиторію. Ми її виклали в тій мережі, в якій найбільше якраз таки нашої аудиторії. Це була «Вчителі важливі», кампанія «Подяку вчителю», коли зірки української естради виступали з підтримкою вчителів і розказали трошечки про своїх вчителів, подякували вчителям і закликали всю спільноту подякувати своїм вчителям. У цього відео було приблизно, там написано 397 тисяч, але це один з варіантів, насправді в нього було охоплення близько 11 мільйонів на всіх каналах. Це відео, яке забрали і запостили в себе, не запостили, якраз таки використали як частину ефіру канал 1+1. Тобто це було, ну, це прям, що значить, то есть просто приклад того, коли для правильної аудиторії, в правильному місці, правильними словами, знов-таки вдалий час, тому що якраз це був кінець навчального року, і ми закликали просто всіх небайдужих, вчителів, батьків в першу чергу, тих, хто вже віднавчався, тих, хто зараз стали вчителями, але багато років назад вони не були вчителями, а лише самі були учнями, самих учнів подякувати вчителям за те, що вони роблять кожного дня. Тож, хороший копірайтер, постійне читання на мові, якою пишете. Ось, наприклад, я не дуже досі говорю там чистою українською, але вже 4 роки я пишу виключно українською. І це якраз дає змогу зробити читання на українській мові. Тому що, що стається далі, ти починаєш мислити іншими словами, інакше доводиться перекладати. Тобто ти складаєш слова в речення російською, а потім мусиш перекладати якісь слова. Це не дуже зручно, і не завжди ти можеш підібрати які аналоги, такі, як хочеться. Тому найкраще читати мову, якою ви збираєтесь писати. Знання психології мінімальне. Просто які кольори використовувати, що краще взяти, що не брати, чому, що, де, коли можна використовувати, там, фарбувати червоним, що краще не чіпати. Знання маркетингу, знов-таки, це час публікації, як приходять, мінімальні. Цікавість до життя людей. Чому це важливо? Тому що тоді ви можете залишатися в тренді. Ви розумієте, що цікаво вашій аудиторії. Якщо ви відпадаєте на певний час, дуже складно зрозуміти, а що зараз відбувається, а що люди хочуть, а що створювати взагалі.
Далі питання чому? Задавати це питання чому, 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 і відповіді на це питання. Критичне мислення, тому що інколи, ну не інколи, зараз взагалі дуже критично треба ставитися до інформації, яку можна отримати. Так само і вам необхідно розуміти, що правда, що фейк. Можливість емпатії – це якраз якесь співпереживати людям і вашій аудиторії. Любов до крафту тексту – це взагалі така окрема тема, коли вам не набридає його різати. От я можу написати пост, наприклад, якщо немає необхідності його викладати вже, і в мене є кілька днів, а особливо, якщо є кілька днів, якщо навіть є кілька годин, скоріш за все, я раз 20 його перепишу, щось приберу, щось додам, щось відріжу, скорочу, розширю, в іншому. Ну, тобто, це прямо дуже крута штука, це потрібно любити. Постійна практика. Насправді практика дасть вам набагато більше, ніж все-все-все-все. Просто писати. Якщо ви будете писати постійно, кожного дня писати, з часом стане набагато легше. Знаю, що це досить складно. Приблизно рік назад на вчителях, з'їзді вчителі майбутнього у Львові, я якраз таки розповідала про те, як створювати контент. І в мене були вчителі, котрі попросили менторити їх. Це було досить цікаво, але що я можу і хочу сказати, що якщо створювати контент постійно, через певний час це надається набагато легше. Ви вже знаєте, про що писати, легше підібрати слова, розумієте приблизно кількість, тобто просто пишіть. І перевірка орфографії. Тож, 10 корисних порад, вже будемо завершувати. Перше, пиши про те, у чому розбираєшся. Це означає, що не беріть теми, в котрих ви зовсім нічого не розумієте, тому що вони можуть бути хайпові. Але щойно вам їх відкоментують або якось виведуть вас на діалог, вам не буде про що сказати. Тому пишіть про те, про що розбираєтесь. Створюйте унікальний контент. Унікальний контент, він може бути у всьому. Ваша унікальна фотографія зі шкільного якоїсь події – це унікальний контент. Це те, чого немає нікого іншого. Взагалі чудовий приклад – це коли на останніх дзвониках викладають відео. Теж знаю випадок, що наша вчителька виклала відео останнього дзвоника, танці останнього дзвоника, і до неї там величезна кількість підписників прийшла на YouTube-канал, тому що вона виклала якраз посилання на YouTube. Тобто, скоріше за все, якби це було не посилання на YouTube, а просто взагалі викладене в Фейсбуці відео. Його можна завжди з YouTube, можна скачати і викласти як унікальний контент на Фейсбуці. Ну, якщо це відео нікому не належить, якщо це ваше відео, просто ви його залили там на YouTube і вже не знаєте, де його знову знайти. Знов-таки, створення унікального контенту – це означає написання унікальних текстів. Якщо ви хочете взяти якусь новину, ну, працювати вже з тим, що інші створили, перефразуйте її. Ідеально напишіть, що за думкою тих-то, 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 або я вважаю, там, відповідаючи ось на ідею, яку висунули, я там отак от вважаю. Тобто, і своїми словами все-таки, тому що копіпастити взагалі, ну, якби, не дуже добре. Але в соціальних мережах, насправді, це ще занижує ваші покази. Розмовляєте зі своєю аудиторією на зрозумілій її мові. Це означає, що якщо ви працюєте і хочете говорити, наприклад, з батьками, то, скоріше за все, не потрібно сипати термінами там, з психології, якимись складними, з навчання. Розмовляйте з ними так, щоб вони вас зрозуміли. Четверте. Поважайте свою аудиторію. Про що тут? Звертайтеся, будь ласка, до аудиторії, не треба вважати, що це, навіть якщо вам здається, що якось не так. Ну, дивіться, тут така двояка ситуація, тому що, скоріш за все, якщо ця аудиторія до вас прийшла, то значить вона з вами дотримується однієї думки. Завжди у вас будуть кілька людей, котрі будуть казати, а, все пропало, а, все погано. І це чудово, це значить, ви робите все класно. Тому що якщо у вас є пул людей, які кажуть, да Боже, це просто ось те, що нам треба, ви створюєте класний контент, дякуємо вам. А приходять дві людини і кажуть, о, все пропало, все пропало, все пропало, це значить, ви на коні. Але по цим двом людям ви маєте відслідковувати, якщо вони публікують, коментують, ображаючи інших людей або ображаючи вас, ну, приходять на особистості,
їх можна блокувати і видаляти. Так само їх можна блокувати і видаляти, якщо вони використовують ненормативну лексику. В інших випадках краще вступати в діалог і намагатися з'ясувати, ну, де ця причина, ну, в чому. Але не треба до всієї вашої аудиторії там ставитися як, я не знаю, до стада баранів, тому що, розумієте, вони прийшли слухати вас, дивитися вас. Тобто, якщо ви вважаєте, що вони не дуже, то тоді питання до вашої сторінки. А вона дуже? П'яте. Не забувайте про активності. Це розіграші, все таке. Шосте. Відео та стріми обов'язкові. Знов-таки, те, що казали на початку, відео, Facebook намагається конкурувати з YouTube, тому просуває відео. Створені відео краще, він показує більше кількості людей. Сьоме. Якість, а не кількість. Ви можете створювати не так багато контенту, але він має бути дуже якісний. Якщо ви можете самостійно створювати інфографіки, створювати презентації, це взагалі, ну, супер. Викладайте їх, їх дуже не вистачає. Восьме. Створюйте унікальний контент. І хто перший, того і охоплення. Якщо це якісь хайпові питання або новинні, то чим раніше ви на них прореагуєте, прорефлексуєте, тим більше людей прийде безпосередньо до вас, на вашу сторіночку. І десяте, будьте собою, ви можете обирати, ким бути. І останнє, не забувайте про меми. Знов-таки, приклад з премії, коли, якщо ти вчитель, ти супергерой. 4000 перепостів, 1500 лайків, якось так. Наостанок. Завжди перевіряйте та вичитуйте тексти. Ось тут можна спокійно це зробити. Пишіть так, щоб закортіло лайкнути і прочитати. Пишемо про те, що актуально, не копіпастимо, прибираємо зайве за допомогою цієї штучки і читаємо, і надихаємося. Дякую дуже, що були зі мною. Якщо виникатимуть питання, можете писати в Фейсбуці Чернові Юлії або залишати тут запитання, на всі-всі-всі ми дамо відповідь. Дякую дуже. Гарного дня.